Дивовижний порятунок в Італії. Після землетрусу з-під руїн будинку живими дістали трьох братів. Спочатку рятувальники витягли немовля. Дитина під завалами провела близько 7 годин. Пізніше дістали й двох хлопчиків 7 і 11 років. Їхні батьки не постраждали, бо були в іншій кімнаті. Землетрус магнітудою 4,5 здригнув Італію позавчора ввечері за 25 кілометрів від Неаполя. Двоє людей загинули, близько 40 поранені.